Китайські вчені вперше клонували мавп. Двох макак нарекли іменами Джун-Джун і Хуа-Хуа, що в перекладі означає «китайський народ» на знак видатної національної події. Раніше китайці вже намагалися клонувати мавп, але марно, і ось вперше їм удалося відтворити дві ідентичні копії однієї макаки. За основу взяли методику вівці долі, яку клонували 1996 року.